Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наші науки приготування до хрещення. Минулого разу ми закінчили на вірі, необхідності віри в нашому житті. І от дуже часто виникають такі питання, що не можна хрестити дитину, тому що вона ще не вживає своєї віри. Або не можна хрестити дитину, бо вона ще теж не вживає своєї волі, вона не розуміє, що з нею відбувається чи відбулося. Треба зачекати, поки вона виросте, щоб вона потім сама собі вибрала, чи вона дійсно хоче вірити в Бога, чи вона дійсно хоче вірити в щось інше і так далі, дати можливість таку дитині, і не потрібно накидати нічого насильно. Але це є дуже таке помилкове і навіть, я би сказав, примітивне мислення. Дитина має такі свої базові потреби. Бо якщо мислити цією категорією, то можна сказати, давайте не будемо дитину нічого вчити, не будемо дитину вчити читати, бо дитина ще не розуміє. Виросте вона, потім вибере, чи вона хоче навчитися читати, чи вона не хоче навчитися читати. Давайте не будемо дитині давати їсти, бо вона ще сама не вирішила, чи вона хоче їсти, чи вона не хоче їсти. Давайте не будемо десь інші такі потреби, які має дитина, її заспокоїти, бо вона ще всіх тих потреб не розуміє. Вона собі потім вибере, що вона має робити. Тобто, бачимо, це твердження є дуже таке абсурдне, тому що дитина має свої базові потреби. Базову потребу, щоб її навчити, що є добре, що є зле. Показати оцей світ правди і неправди і так далі. Це є базові потреби і це є покликання батьків передати дитині цінності, на яких вона потім буде будувати своє життя. Це їхнє завдання. Для цього Господь і дає дар життя. Оцього нового життя, щоб батьки в своїй любові влили в неї всю любов, теж знання про цей світ і як жити в цьому світі, щоб вони передали це все. Ось досвід життя, свій досвід життя, щоб вони передали. Очевидно, дитина потім буде набувати іншого, можливо, і глибшого досвіду свого життя, але на початках це базова потреба, яку треба передати. І тому також віра, як дар, як зародок, який є в дитині, теж має передаватися батьками. Але давайте перейдімо до цього фрагменту Євангелії від Марка, де однією з умов, щоб прийняти хрещення, є віра. І як ми можемо хрестити дитину, якщо вона не вживає своєї віри? Коли дитину принесуть до церкви, дитина не скаже: «Так, отче, я вірю в те, що Ісус прийшов, страждав за мене, відкупив мене, пролив свою кров, і я хочу бути спасенною, тому, отче, охрестіть мене». Дитина цього не скаже священникові. Як можна дитину охрестити, коли вона не вживає своєї віри? Знаєте, хрещення – це є дар. Хрещення чи дар спасіння ми собі не заслужили. Це Господь прийшов і помер за нас тоді, коли ми ще були грішниками. Тобто Він вилив свою любов, своє прощення, навіть на хресті молиться простим, бо не знають, що роблять. Це є все дар. Очевидно, коли ми вірою відповідаємо, ми згоджуємося, ми приймаємо цей дар.
Але Ісус каже, що хто охреститься, той буде спасенний. Тобто, щоб бути спасенними, щоб народитися згори, щоб отримати дар Святого Духа, який дозволяє нам кликати «Авва, Отче», Він нас робить Божими дітьми. То і увійти в Боже царство ми потребуємо бути охрещені. І тут питання, чи я можу отримати якийсь Божий дар, який я собі не заслужив чи не заслужила, але хрещення – це точно ми собі, ніхто з нас собі не заслужив і не може заслужити. Чи я можу от якийсь дар отримати, не вживаючи своєї віри? Чи, ну, наприклад, я хворію, я потребую оздоровлення, я не вірю, що Бог мене оздоровить, чи Бог зробить якесь чудо в моєму житті, я в це не вірю. А хтось, хто мене дуже любить, от молиться за мене і вірить, що я оздоровлюся, хоч я вже дорослий, але не вживаю своєї віри. Чи я можу оздоровитися, якщо я не вірю, але за мене хтось молиться, щоб я отримав цей незаслужений для себе дар? Ну, я думаю, що голоса можуть поділитися. Дехто скаже, що так, а дехто скаже, чи ні. Очевидно, з тим таким замислом, якщо ми хрестимо дітей, то значить якось десь там це можливо. Але дехто може сказати, що ні. Я думаю, що ви собі пригадуєте з Євангелії подію, як начальник синагоги Яїр приходить до Ісуса, і він просить Ісуса, що дочка його хвора, помирає. І він просить Ісуса, щоб прийшов і уздоровив її. І Ісус каже, добре, він йде до нього додому. І по дорозі приходять з дому і кажуть цьому батькові, цієї дочки, що дочка твоя померла, не турбуй вчителя. Ісус каже, тільки віруй, тільки віруй. Тобто Ісус його заохочує. Очевидно, Ісус приходить додому разом з батьком і кількома учнями, апостолами. І він повертає до життя цю дитину, дочку Яїра. І тут питання, от він повертає ту, яка померла, до життя. І питання, чи ця дитина вживала свою віру, щоб отримати оцей дар оздоровлення? От чиєю вірою вона отримала цю ласку, цей дар? Якщо гріх нас провадить до смерті, гріх – це є смерть, це є відділення від Бога, він теж робить щось подібне, як фізична смерть. Тут через гріх ми духовно помираємо. Це сталося вірою батька, бо не дитині сказав, що тільки вірою, а батько вірив. Завдяки вірі батька дитина отримує оцей дар, дар життя через дотик Ісуса Христа. Інший випадок, щоб це було пов'язано з матір'ю, тут маємо вже батька, вірою батька дитина повернулася до життя. Думаю, також пригадуєте з Святого Письма, як жінка Хананейка бігла за Ісусом і просила, щоб Він уздоровив її дочку, яку біс мучив. Навіть апостоли, бачачи, що поганка йде за ними, то десь
І слухаючи, як вона настирливо просить, благає, кричить за ними, і вони десь все звернули Ісусові увагу на це. А Ісус каже, не личить брати хліб від дітей і кидати щенятам. Тут бачимо таку глибоку віру жінки. Вона каже, але Господи, і щенята їдять окрушені, які падають зі столів їхніх панів. І тут Ісус вигукує, до учнів дуже часто казав, ви маловіри, от чому засумнівалися. А до цієї жінки каже, о жінко, велика твоя віра, іди, дочка твоя здорова. Питання. Дочка, яку мучив біс, чи вона прийшла до Ісуса і каже, Ісусе, дивися, от мене оця нечиста сила мучить, оця темрява мене мучить, і я собі не даю ради цієї темряви, але я вірю, що ти мене оздоровиш і визволиш від оцього зла. Ні, прийшла її мама. І вона стала здоровою, тобто визволилася з-під влади злого духа чи зла завдяки вірі своєї мами. Ну, такий більш наглядний приклад, бо, звичайно, до хрещення приносять чотирьох осіб. Думаю, також пригадуєте собі той випадок, коли чотирьох перенесли Ісуса на носи, коли чотирьох принесли до Ісуса хворого, який був спаралізований на носилках. І цю подію, я думаю, ну, ви можете пригадати. Як вони принесли, Ісус був всередині хати, і вони не могли занести, розібрали стелю і впустили цього хворого до Ісуса. І дуже цікаво, от євангеліст описує, що Ісус, бачачи їхню віру, каже до розслабленого, відпускаються тобі гріхи твої. Очевидно, там збунтувалися ті фарисеї, чи ті, які були там, книжники. Каже, він хулить, як, хто може відпускати гріхи, крім самого Бога. Ісус каже, що, Ісус їх питає, що легше сказати? Відпускаються тобі гріхи твої, чи встань, візьми твоє ліжко і ходи? Тобто для людини і одне, і друге є дуже важко сказати. Бо якщо ми образили Бога, якщо ми розірвали стосунки з Богом, то тільки Бога можемо просити, щоб Він повернув нас назад до єдності з собою. Тобто Його треба перепросити, і Він може сказати, що я тобі прощаю, і в нас відбудовується єдність. Ну, тим більше нам важко сказати якомусь хворому, хто лежить, встань, візьми твоє ліжко і ходи, бо це не є в наших силах, чи наші людські слова є безсилі перед чиєюсь хворобою, чиїмось безсиллям. Ісус каже, щоб ви знали, що син чоловічий має на землі владу прощати людям гріхи, каже до розслабленого, встань, візьми твоє ліжко і ходи. І тут питання, чи розслаблений вірив в те, що Ісус йому простить його гріхи і він оздоровиться? Ні. Скорше всього виглядає з Божого Слова, що це ті, які принесли його. Вони вірили, що Ісус, доторкнувшися до нього, до цього їхнього приятеля, цей приятель отримає оцей дар, оцю ласку. Тобто це сталося завдяки їхній вірі. Бачимо, що в Святому Письмі є і багато інших таких випадків, які вказують на те, що Божу ласку хтось може отримати, не вживаючи своєї віри, але вірою інших. І тут ми розуміємо, чому є хресні батьки.
Тобто хресні, коли ми хрестимо дитину, то ми хрестимо її вірою. Але вірою, тобто дитина отримує цей дар, незаслужений дар, який їй необхідний для того, щоб спастися, чи бути спасенними, чи бути в Божому царстві, Божими дітьми. Оцей необхідний дар дитина отримує завдяки вірі, але ще не своїй, яку ще не є спосібна вживати, але вірі хресних батьків і вірі її батьків, бо вони з вірою приносять, і на підставі віри батьків і хресних батьків, дуже так цікаво, хресні батьки, вони представляють віру всієї церкви. Тобто дитина хреститься вірою всієї церкви. І хресні батьки, які також приймають дитину на свої руки, це якби вони представники віри всієї церкви, і вони приймають в лоно церкви, через свою віру приймають в лоно церкви, в лоно тих, які є спасенними, які прийняли спасіння якраз у цього нового члена церкви через хрещення. І бачимо, це є можливо бути охрещеними, прийняти оцей дар не завдяки своїй вірі, але вірі когось іншого. В нашому випадку це вірі батьків і також вірі хресних батьків. Амінь.